До свого тут кожний приходить по своє. Для одних львівський товаровиробник – це одяг та взуття, для інших – традиційні смаколики чи делікатеси. Та не лише харчовою і легкою промисловістю живе нинішній Львів. Ми в цьому році хотіли показати, які великі промислові підприємства в нас все-таки працюють, бо завжди так, середній бізнес більше. Це авіаційно-ремонтний, бронетанковий, локомотиворемонтний, техноваги, в нас гарний завод, ну і головний наш експонат – це електрон. З новими трамваями це кожен мешканець бачить і має цей комфорт. Колись телевізор, а тепер трамвай. Так здебільшого звикли думати про львівський електрон. Насправді ж у його складі з десяток підприємств, які допомагають електрону виробляти якісний транспорт. Скажімо, підприємство «Електронпобутприлад» виробляє подушки, для амортизаційні подушки для транспорту, виробляє тягові двигуни. Підприємство «Сферус Електрон» вже більше 20 років працює в машинобудуванні, випускає опалювачі для автомобілів і автобусів. Підприємство «Полімер Електрон» випускає пластмасову продукцію, продукцію полімерного характеру, також випускає, має цех металообробки. Окремі важливі вузли для транспорту раніше «Електрон» купував за кордоном. Тепер же ж не просто виробляє їх для себе, а ще й експортує у Європу та США. І, звісно ж, справжня гордість – електронівський карат, де надсучасні науково-прикладні технології застосовують навіть для оборонної галузі. Поміж тим, і для найменших львівські товаровиробники мають що запропонувати. Розумний конструктор саме із львівського дуба, стверджує підприємець, будь-якого малюка навчить творити. Це не є просто іграшка, якою там якби це забавляться, да? Тобто тут є якісь певні ці задачі, які виставляються перед дітьми для того, щоб вони могли вчитися проєктувати, вчитися комбінувати, будувати. Особливі тим, що всі наші набори можна між собою поєднувати. Цьогоріч на ярмарку близько десятка нових учасників, водночас до декого із традиційних черга вже від самого ранку. Споживач хоче якісний, хороший сир, тому йдемо прямуємо в виробництво сиру в натуральній обмазці парафіном, тобто сир, який роблять в Європі, тільки з молока. У нас не так багато молока, щоб дозволяти собі псувати марку. Відкрили львівського товаровиробника аж до 10 жовтня. Вхід для усіх безкоштовний. Ірина Вещичин, Віталій Дорож. Головні новини Львова.